Костянтин Симонов, Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай коли смуток огорне жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть в заметіль, у сніг. Коли інші вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди. І не зич добра тим, хто каже, далі йди, вже забудь пора. Хай повірять, мати й син, що нема мене, друзі втішаться отим, було й про мене. Сядуть в коло при вогні і ковтнуть вина на помин души. Та ні, ти чекай одна, ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанало, егеш, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як вцілів я, вижив, як, знаємо без слів, Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.